COVID-19 у майора служби цивільного захисту Юрія Буркута виявили наприкінці грудня. До служби повернувся у січні. Переніс захворювання у легкій формі. Міг сьогодні і не отримати укол, адже при реєстрації на щеплення має бути обов'язково укладена декларація сімейним лікарем. Під час укладання декларації сімейним лікарем у написанні ім'я була допущена помилка. Тому під час реєстрації на вакцинацію не могли мене знайти у централізованій базі. Лікарю я вказав на те, що я у грудні місяці перехворів, але він зазначив, що це не є протипоказанням. Тобто, в принципі, сроки дозволяють мені вже зробити сьогодні ін'єкцію. Майже вся родина Інни Бондаренко перехворіла ковідом в жовтні 2020 року. На вакцинацію погодилася одразу. Лікар-терапевт мобільної групи допустив жінку на щеплення. Протипоказань вона не має. Коли поступила така інформація, що є можливість вакцинуватися у нас на роботі, то звісно, що питань не виникало, де я можу вакцинуватися. На даний момент все добре, тим паче, що я сьогодні після чергової зміни, якби я себе почуваю добре, я вважаю і надіюсь на те, що буде все добре. Головний боль – ломота в тілі або повищення температури. Допускається прийом жаропоніжаючих і обезболюючих препаратів. Про можливі симптоми після введення вакцини рятувальників попереджає лікар-терапевт мобільної групи Андрій Каманцев. Сьогодні прищеплюють вакциною Комірнаті компанії Pfizer. На 126 людей привезли 21 флакон. Одного вистачає на 6 доз. Лікар говорить, близько 600 людей прищепили саме цією вакциною за 2 тижні. За цей час жодної реакції у вигляді анафілактичного шоку не було зареєстровано. Вся вакцина зберігається у наших термосумках. Там температура від 2 до 8 градусів. Це допустима температура зберігання закритого флакона. Далі, коли ми розводимо вакцину, то вже відкрита вона може зберігатися при такій же температурі до 2 годин. Ми періодично спілкуємося з людьми, яких вакцинуємо. Все нормально, у когось взагалі нічого немає, а у когось болить рука. За 2 дні і все. Ну, додала фізраствор, перемішала. Нужно 10 разів тільки акуратно перемішати. Потім ми пишемо. Время, число, місяць, год, коли ми відкрили. Працівники важливих структур державної безпеки, включно з Державною службою України з надзвичайних ситуацій, входять до пріоритетних на щеплення. Всього у частині близько 200 співробітників. З них бажання виявили 125. Фельдшерка аварійно-рятувального загону спеціального призначення Лілія Озерна говорить, коли рятувальники дізналися, що вводитися буде саме файзерівська вакцина, охочих стало більше. Однією з причин відказу було те, що велика кількість людей, переболівших ковідом, і треба було чекати 28 днів. Особливих протипоказань не було. Однією з головних – це алергічна реакція, і дуже багато ще сумніваються. За 30 хвилин медики перевіряли місце щеплення. На всю частину не виявлено жодної побічної реакції. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.